Шановный клиент, Приватбанк, надійшла заявка на оформлення вам карти Gold. Вони представляються ким завгодно. Працівником банку, правоохоронцем, можуть так обвести навколо пальця свою потенційну жертву, що нам і не уявити. В Україні діють шахраї. І працюють вони за різними схемами. Але біда у тім, що і самі люди йдуть на контакт. Мета аферистів одна – вимити якомога більше грошей і зникнути. У соціальних мережах дедалі частіше зустрічаються пости, у яких потерпілі діляться своїми історіями, як їх у прямому сенсі обікрали. Увага! Нова шахрайська схема з Приват24. Сьогодні став жертвою шахраїв. Якщо вам прийшла СМС з повідомленням, що хтось зробив дублікат вашої сімки, в першу чергу біжіть або дзвоніть в Приват, а не відновлювати картку, як це зробив я. Чим швидше ви заблокуєте всі картки, тим менше ймовірності того, що вас пограбують. У мене все це зайняло близько 50 хвилин, і я встиг врятувати десь 4900 гривень і втратити близько 10 тисяч гривень. Сьогодні я став жертвою мошенників точно по такой же схеме, как и Михайло Данканович. Увели 15 тысяч гривен. Также на электронную почту пришли еще какие-то оформленные на меня кредиты. Будьте бдительны. И если вам кто-то звонит и просит за меня поручиться, не делайте этого. Ми спитали ужгородців, чи зіштовхувалися вони із шахраями, і відповіді буквально вражають, до яких тільки схем не вдаються аферисти, аби заволодіти чужими грошима. Розмістили оголошення на сайті OLX про продаж меблів і одразу зателефонували. І запропонували, що дають ту ціну, за яку ми розмістили. Тут поступає ще один дзвінок з іншого номера і кажуть, ми служби банка, вам поступив платіж від юридичної особи 2500 гривень, а у вас заблоковані такі платежі. Для того, щоб отримати цей платіж, необхідно сказати пароль, який ви вказували при відкритті рахунку. Ну, я вже зрозумів, що це якесь шахрайство. Моїм батькам зателефонували і сказали, що у мене неприємності, потрібно кошти для того, щоб, скажімо так, вирішити питання на місці, чи що, я так і не зрозумів. Це десь було в 6 ранку, тобто люди намагалися саме брати на такий саме момент, коли люди ще не готові, не прокинулися. У поліції кажуть, що громадяни у порівнянні з минулими роками частіше звертаються з подібними скаргами. Навіть тоді, коли були лише спроби видурити кошти. А в погоні за легкою та швидкою наживою зловмисників не лякає відповідальність. Не кажучи вже про моральний бік ситуації. За такого роду протиправні діяння в Кримінальному кодексі є така зазначена стаття 190. Вона називається шахрайство. Вона містить 4 частини. Максимальна відповідальність, тобто за частиною 4, за такі діяння це буде позбавлення волі на строк від 5 і максимум до 12 років. До банку із заявами про крадіжки громадяни не зверталися, однак нам пояснюють, що як тільки є підозра про шахрайство, слід одразу телефонувати до установи. Якщо ж без несанкціонованого зняття не обійшлося, є можливість повернути втрачене за рахунок притягненого до відповідальності зловмисника, тобто після закінчення необхідних слідчих дій. Власнику потрібно звернутися в банк. Якщо по такій карті були виявлені шахрайські дії, він може заблокувати карту на сайті банку або в банкінгу Приват24, або звернутися безпосередньо у відділення банку. За результатами розслідування, якщо не виявлена вина і причетність до шахрайства самому клієнту, значить клієнт банку компенсується втрачені кошти і далі відшкодовують їх за рахунок залучених до відповідальності шахраїв. Щоб аферисти не розбагатіли за ваш рахунок, запам'ятайте наступне. Не розголошуйте код вашої банківської картки, а також трьохзначний код на зворотній її стороні. Не розголошуйте також і логін та пароль входу до інтернет-банкінгу. І не забувайте, що працівники банку в жодному разі по телефону не розпитують особисті дані своїх клієнтів.